Один із найпопулярніших радянських мультфільмів, на основі якого у США створили комп'ютерну гру, святкує своє 32-річчя. «Острів скарбів» за понад три століття отримав не лише престижні премії, але й увійшов до списку найславетніших пригодницьких мультиплікаційних комедій про піратів. Більше про стрічку розповість Дмитро Тетюха. Прем'єра мультиплікаційної стрічки відбулася 24 березня 1989 року на центральному телебаченні Радянського Союзу. Над мультфільмом працювали майстри з Київської кіностудії науково-популярних фільмів. Студія пережила Другу світову війну, розпад СРСР і зрештою стала частиною Національного центру Довженко. Серед тисяч різножанрових продуктів Київнаукфільму найславетнішими виявилися пригодницькі мультиплікаційні комедії про піратів, козаків та моряків. Один із творців мультфільму «Острів скарбів» Роднаса Халтуєв вважає, що потужності київської студії були достатніми для створення якісного кінопродукту. Сюжет була вторая студія в среде по мощности. И довольно, ну, я не помню, где-то порядка 15-20 фільмів в год выпускалось. Довольно много. То есть, ну, конечно, на первом месте был Союз мультфильм московский, а потом и наша студия. И фільми були не самые плохие, поверьте мне, ребята. Мультфільм «Острів скарбів» швидко знайшов прихильність серед глядачів та кінокритиків. Стрічка неодноразово перемагала на різноманітних кінофестивалях, а в Сполучених Штатах Америки записала її скорочену версію. Вона виходила на DVD-дисках під назвою «Повернення на острів скарбів». Удачно вона зроблена, вдохновенно і дуже хороший мультиплікат в технічному відношенні. Придумки хороші. Тобто це дійсно якісне кіно. І воно... К счастью, оно постарело по изображению, но мне кажется, по стилю, потому как оно сделано, оно не очень постарело. Мультфільм «Острів скарбів» був досить передовим для свого часу. До цього додавання намальованих героїв у кіноряд використовувалося лише у голівудських мультфільмах. А колаж мультиплікаційної частини із музичними та ігровими вставками взагалі був справжньою революцією у радянському кіномистецтві. Уявіть собі, що в Радянському Союзі не було багато цікавенького, розважального, і того цей фільм, він зірвав у дітей силу вселенну аплодисментів. Мультфільм вийшов не лише цікавим, але й таким, що містив безліч корисних порад для юних глядачів. Про норми здорової поведінки здебільшого йшлося у музичних та ігрових вставках всередині фільму. Розказується про те, як треба займатися спортом, фізкультурою від багатьох поганих звичок уникати, то це просто ще і скарб гарної поведінки для дітей. Режисером мультфільму був народний артист України Давид Черкаський. Саме з його творчістю пов'язують особливий гумор та мультиплікаційну привабливість стрічки. Я дуже сумую за цим почуттям гумору Давида Черкаського, тому що «Айболіт», «Острів скарбів», «Капітан Врунгель» – це ті мультфільми, на яких дуже багато людей виросло. І на превеликий жаль, такої якості більше я не бачила. Дійсно. І це дуже сумно для мене. Символічно, що попри велику популярність мультфільму «Острів скарбів», а також те, що фільм був створений у Києві, досі немає українського дубляжу для стрічки. Дмитро Тетюха, Руслан Оніщенко. Новини «Правда тут».